Аю глядачів першого ділового в ефірі новини у студії Ксенія Дворнікова. Вищий антикорупційний суд можуть визнати таким, що порушує українське законодавство. Справу слухають у конституційному суді. Засідання відбудеться за зачиненими дверима без преси. Крім того, досі немає текстів проєктів рішень, а це вже порушення, адже оприлюднити матеріали мають за три робочих дні до засідання. За попередньою інформацією, судді розглянуть скасування земельної реформи і кримінальної відповідальності за порушення при оформленні декларації, а також неконституційність закону про фон гарантування вкладів. Раніше КСУ вже визнав неконституційними низку положень президентського закону про судову реформу. Рада Нацбанку збирається на нове засідання. Попереднє, заплановане на 16 жовтня, скасували за кілька годин до його початку, нібито через технічні причини. За інформацією, змі тоді планували звільнити Катерину Рожкову, першу заступницю голови НБУ. Які рада НБУ плани має на сьогодні, і що відбувається із протистоянням між головою Нацбанку та його двома заступниками? Дивіться далі. Рада Нацбанку планує розглянути питання монетарних комунікацій та організаційні проблеми. Крім того, затвердити аудитора. Чи будуть говорити про інші питання, зокрема кадрові, невідомо. На попередньому засіданні Рада Нацбанку планувала звільнення Катерини Рожкової. Разом із нею, за інформацією, ЗМІ регулятор не проти позбутися. І ще одного заступника голови НБУ Дмитра Сологуба. Адже обоє в опозиції до чинного керівництва Нацбанку. Напередодні вони. Заявили, що не задоволені рішеннями регулятора з перерозподілу повноважень, бо ті не відповідають світовій практиці та створюють загрозу для незалежності Нацбанку. Останні події навколо керівного складу регулятора можуть негативно вплинути на співпрацю з Міжнародним валютним фондом. Нагадаємо, що кадрова суперечка спалахнула в Нацбанку 5 жовтня, коли Рада НБУ оголосила Догани Катерині Рожковій та Дмитру Сологубу. Голова центробанку пояснив оголошення Догани порушенням політ. Таки єдиного голосу. І тепер Рошкова керує лише одним підрозділом регулювання фінансового сектора. Через суди другий тур виборів у деяких містах можуть перенести на грудень. Про таке повідомляють у центр виборчкомі. Та навіть без потенційного слухання справ у судах єдиної дати другого туру для усієї країни не буде. У кожному місті її визначатимуть індивідуально. Головне, якщо немає позовів, провести вибори у неділю протягом трьох тижнів після оголошення результату першого туру. Тому ймовірно українці можуть піти на вибори 22 та 29 листопада. Новий громадський транспорт отримають українські міста. Гроші на нього. А це 350 мільйонів євро. Надав Європейський банк реконструкції та розвитку, що саме закупили і до яких міст спрямують, розкажуть наші журналісти. 400 нових тролейбусів отримають 14 міст України. Транспорт закупали за кошти Європейського банку реконструкції та розвитку. Придбання проходило у два етапи в рамках програми розвитку громадського транспорту в Україні, яку ЄБРР затвердив у 2015 та 2019 роках. Загальний обсяг програми склав 350 мільйонів євро. Так, свій тролейбусний парк поновили Івано-Франківськ, Дніпро, Харків, Херсон, Кременчуг, Кривий Ріг, Маріуполь, Львів, Миколаїв, Полтава, Житомир і Одеса. Для Дніпра Маріуполя і Кременчуга ЄБРР закупив 35 тролейбусів з автономним ходом, який дозволяє перевозити людей у віддалені райони, де відсутня контактна електрична мережа. В рамках програми розвитку громадського транспорту в Україні також залучено майже 10 мільйонів євро з кредитних коштів від фонду чистих технологій і до 2,5 мільйонів євро грантового фінансування. На понад 11,5 мільйонів гривень видали українські банки кредитів за держпрограмою Доступні кредити 5.7.9». А впродовж минулого тижня пільгову позики отримали 270 українців. Близько 70% – 520 мільйонів від загальної суми, укладених за останній тиждень угод, встановлять угоди з рефінансування попередньо виданих кредитів. Решта антикризові кредити та видані уповноваженими банками інвестиційні кредити. На європейських хабах через підвищення попиту дорожчає газ. Тенденція не зміниться до грудня, прогнозують у Нафтогазі. І з вартості палива на європейському ринку уряд враховує його ціну для виробників тепла. Тому паливо для теплоенерго у цьому місяці подорожчало майже на чверть. Однак, у перспективі запаси у підземних сховищах України та Європи мають утримати ціни від стрімкого зростання. В Україні зростає кількість охочих придбати спиртзаводи, збільшується сума від реалізації енергоресурсів, а світовий ринок платени готується до відчутного скорочення споживання. Про ці та інші новини компаній та ринків розлого розкажуть наші журналісти. Першу партію контрабандних iPhone 12 затримали на митниці. Як повідомляє Держприкордонслужба, партію незадекларованих телефонів намагався перевезти через український кордон житель Німеччини. Втім, прикордонники затримали зловмисника під час перевірки авто на пункті пропуску краковець. За попередніми даними, суму контрабанди оцінюють від 270 до 350 тисяч гривень, так як офіційна вартість цієї моделі в Україні ще невідома. Зазначимо, так звані сірі продавці пропонують привезти новий смартфон і виставляють ціну від 54 тисяч гривень за сто. 28 гігабайт пам'яті, а от на 256 гігабайт ціна становить до 60 тисяч гривень. На понад 23 мільярди гривень реалізували енергоресурсів на українській енергетичній біржі за 9 місяців 2020-го. І найбільший приріст спостерігається на ринку скрапленого газу, нафти та нафтопродуктів. До того ж, збільшилася реалізація природного газу та електроенергії на 16,5 та 14,5 відсотків порівняно з аналогічним періодом минулого року. Зазначимо, всього було ініційовано 263 торгові сесії, і більш ніж 60 відсотків завершилися укладанням контрактів. Разом з тим зросла кількість продавців на двадцять. П'ять і учасників на 20%. Кількість бажаючих придбати українські спиртзаводи зросла в п'ятеро. Повідомляють у фонді Держмайна та зазначають, продали вже три підприємства з виробництва спирту Немирівський, Артемівський та Овечацький. За останні змагалися п'ять компаній. Його стартова ціна складала майже 20 мільйонів гривень, а от виручити вдалося 53 мільйони. Зазначимо, від приватизації вже отримали 158 мільйонів гривень. Всього фонд держмайна оголосив аукціони ще для восьми об'єктів спиртової галузі. На 7,2% знизиться світове споживання платини через пандемію коронавірусу. Прогнозують в британській аналітичній компанії Global Data. зокрема, через зниження попиту в автомобільній промисловості і виробництві ювелірних виробів, на які припадає 34,24% і споживання. На прикладі Китаю та Японії, як прогнозують аналітики, попит на цей метал знизиться на 9-11%. Тоді як в минулому році їх частка складала 35,5% від світового попиту. Також додають найбільше зазнає спаду поп на ювелірну платину на 14% в Китаї та більш ніж 12% в Японії. Втім, після коронакризи очікують відновлення, зокрема через впровадження жорстких екологічних стандартів, які в Китаї введуть з початку наступного року. На 13,5% зросли котирування акцій Самсунга після повідомлень про смерть генерального директора. Про це повідомив телеканал CNBC. Подорожчання торкнулося як материнського офісу, так і більшості дочерних фірм. 78-річний Лігон Хі пішов із життя напередодні. Причину смерті не розкривають. Відомо, що в 90-х роках чоловіку діагностували рак легень, а 2014-го він переніс операцію на серці. Після хірургічного втручання бізнесмен упав у кому, а керівництво компанією перейшло до його сина. Самсунг у 1938-му заснував батько мільярдера Лі Бенчхоль. Але саме під керівництвом Лі Гонхі Самсунг став глобальним лідером на світовому ринку смартфонів. У 2009-му директору висунули обвинувачення в хабарництві та ухиленні від сплати податків. Однак в обох випадках його помилували. Найбільше у світі IPO опинилося під загрозою зриву. Як повідомило агентство Bloomberg, Білий Дім кинув тінь на подвійний лістинг китайської компанії And Group у Шанхаї та Гонконгу. Первинне розміщення акцій заплановане на кінець жовтня, протягом якого корпорація планує залучити щонайменше 35 мільярдів доларів. Але віднедавна американські чиновники взялися за вивчення обмежень для And Group. адже переконані, китайські платформи цифрових платежів загрожують національній безпеці Сполучених Штатів. Будь-які кроки проти технологічних концернів. Можуть затримати розміщення активів. До слова, вплинути на запланований процес, наголошують аналітики. Вашингтон може й без прямого втручання, адже Ant Group усе ще чекає схвалення лістингу на гонконгській фондовій біржі. Що тривалішим буде процес, то вища ймовірність того, що дати IPO та президентських виборів співпадуть. Нагадаємо, нещодавно Держдеп США запропонував Трампу внести Ant Group у чорні списки до того, як компанія дебютує на біржі. Компанія Turkish Airlines відправить своїх іноземних пілотів у неоплачувану відпустку. Інформація поки не офіційна. Іноземні журналісти повідомляють про електронний лист, розісланий деяким співробітникам компанії. Відпустка розпочнеться 1 листопада і триватиме мінімум півроку. Потім її можуть продовжити. Скількох людей тимчасово залишать без роботи, поки що невідомо. Турецькі авіалінії, як і всі інші світові авіакомпанії, серйозно постраждали від пандемії. Другий квартал авіаперевізник закінчив із чистим збитком у 280 мільйонів доларів. А кількість перевезених пасажирів скоротилася приблизно на дві третини у порівнянні із минулим роком. Податкові махінації на мільярди євро щороку у Євросоюзі через недосконале законодавство не до 70 мільярдів євро. Першим кроком для виправлення ситуації має стати створення підкомітету із податкових питань, як планують наповнити бюджет ЄС далі у нашому матеріалі. Щороку європейський союз втрачає мільярди євро прибутку через те, що бізнес уникає сплати податків законними, але не зовсім чесними методами. Зараз ці гроші дуже потрібні для економічного відновлення після пандемії. Тому в Європарламенті з'явився підкомітет із податкових питань, який вирішив стягнути належне, наприклад, з американського бізнесу. Кожен повинен платити свою частку. Це фундаментальне правило. Потрібно виправити несправедливість. Ми з вами платимо податки, як і більшість компаній, але не платять податки деякі великі корпорації, включаючи п'ять найбільших в світі. Це американські технологічні компанії. Великі корпорації, як американські, так і європейські, намагаються звести до мінімуму свої податки. Для цього вони використовують недосконалість в законах та подають неповну або неточну інформацію фіскальним органам. Іноді вони працюють в одній країні, але проводять свої віртуальні операції в державах-членах ЄС, які пропонують максимально вигідний режим оподаткування. Це Люксембург, Ірландія і, звичайно, ж Нідерланди. Європарламент це єдина установа, яка наважується назвати ці країни. Вони допомагають корпораціям і багатим людям уникати податків. За оцінкою Євросоюзу через такі схеми об'єднання щороку втрачає 50-70 мільярдів євро. Хоча певні країни в таких умовах можуть підняти свою ділову активність, залучаючи хоча би віртуальних європейських бізнесменів. Ситуацію може виправити єдиний податок для всього. ЄС вважають експерти держави-члени зобов'язалися взятися за інтеграцію свого бізнесу. Євросоюз проводить єдину економічну політику, але не може бути єдиної економічної політики без єдиної податкової політики та єдиної корпоративної податкової політики. Тому нам потрібно піти далі в напрямку податкової інтеграції в ЄС, і можливо одного разу встановити єдиний європейський корпоративний податок. Чорною діркою для європейських фінансів стала діяльність компаній із цифровими бізнес-моделями. Податкові ставки в них в середньому наполовину нижчі, ніж в традиційних компаній. Євросоюзу потрібно терміново модернізувати податкову систему, щоб адаптуватися до мінливої економіки. Інакше в майбутньому левова частка інтернет-торгівлі взагалі уникне оподаткування. Нафта дорожчає після мінімальних значень за останні три тижні. Детальніше про ситуацію на ринку чорного золота дивіться у нашому матеріалі. Вартість грудневих ф'ючерсів нафти Brent сягнула 40 доларів 73 центів за барель. А ф'ючерси WTI на грудень подорожчали на 57% і коштують 38 доларів 78 центів за барель. І ще учора значення ф'ючерсів як на Brent, так і на WTI були мінімальними із 2 жовтня. Пропозиція нафти на світовому ринку ймовірно буде перевищувати попит, оскільки захворюваність на COVID-19 зростає, і країни вимог. Ушені запроваджувати нові карантинні обмеження. Крім того, аналітики вже не сподіваються, що в США зможуть ухвалити черговий пакет стимулюючих заходів до президентських виборів у листопаді. А це підсилює ведмежий настрій трейдерів. Буде чинити тиск на ринок і збільшення поставок нафти із Лівії. Тамтешня державна нафтова компанія заявила, що планує наростити видобуток до рівня вище мільйона барелів на добу протягом чотирьох тижнів. На цьому все, але залишайтеся із першим діловим, щоб бути першими.